Уже понад 10 років Крим залишається тимчасово окупованим Росією. Попри повномасштабну війну, питання деокупації півострова не зникає з міжнародного порядку денного. Одним із ключових інструментів, що об'єднує зусилля України та її партнерів, стала Кримська платформа, яка працює у політико-дипломатичному, парламентському та експертному вимірах. Кримська платформа була створена у серпні 2021 року. Тоді було проведено установчий саміт платформи у Києві. З самого початку роботи Кримської платформи було створено 3 виміри. Перший вимір – це політико-дипломатичний. Це те, що стосується Офісу Президента України, Міністерства закордонних справ і те, яким чином іноземні лідери долучаються до обговорень питання Криму. Другий вимір – це парламентський, і це безпосередньо стосується парламентської демократії, те, яким чином депутати парламентів різних країн світу обговорюють питання деокупації Криму. І третій вимір – експертний, який, власне, формує порядок денний для попередніх 2 вимірів, тому що ті люди, які вивчають Крим, історики, археологи, соціологи, філологи, екологи, правозахисники, аналітики, вони, власне, формують теми для обговорень. Сьогодні до Кримської платформи долучилися понад 50 держав і міжнародних організацій. Україна системно інформує партнерів про злочини Росії на окупованому півострові – від переслідування людей до руйнування історичної спадщини та шкоди довкіллю. Водночас, на думку експерта, міжнародній комунікації бракує не лише фіксації злочинів, а й чіткого бачення того, яким має бути український Крим після деокупації. Безумовно, що важливо говорити про порушення прав людини в Криму, про незаконні затримання і про багато чого іншого, але ми, власне, не формуємо якусь загальну картинку про Крим, яка в нас є. Тобто ми фіксуємо, моніторимо, що роблять російські окупанти в Криму, але ми для себе поки що не сформулювали, яким ми хочемо бачити Крим. Що ми вже можемо зробити тут і зараз в питанні переосмислення історії Криму, популяризації культури Криму. Але ми просто не даємо чогось свого, що ми хотіли б зробити. Тобто недостатньо просто фіксувати, а треба ще щось пропонувати конкретно. Єгор Брайлян переконаний, що успіх міжнародної підтримки залежить від того, наскільки чітко Україна сформує власне бачення майбутнього Криму. Йдеться не лише про звільнення території, а й про майбутню безпекову політику, права кримських татар, інформаційний простір та нову ідентичність півострова. Саме таке стратегічне бачення має стати основою подальшої комунікації з українським суспільством і міжнародними партнерами. Чіткість і проактивність позиції. Ми досі знаходимося на цій стадії фіксації збитків, які завдають російські окупанти для півострова Крим. Але ми досі для себе не сформулювали, яким ми хочемо бачити Крим після його звільнення від російської окупації. Це стосується всього, починаючи від інформаційного простору і закінчуючи якимись безпековими питаннями. Мені просто видається, що це недостатньо така чітка картинка. Так, безумовно, ми багато що розповідаємо і пояснюємо, але в нас немає такого стратегічного бачення. Кримом мають люди цікавитися, і питання Криму, воно має залишатися одним із важливих в міжнародних відносинах.